Мої вітання усім глядачам телеканалу Z. Як завжди, у середу о 18:30 на ваших телеекранах програма «Культура – це модно». Спонсор показу – кава «Ісла» – найсмачніша щоденна кава. Сьогодні поговоримо про презентацію кліпу, яка вже відбулася, але зовсім нещодавно це трапилось. А називається він «Українці вірмени брати», і в ньому співав особисто ідея Сурена Григоряна, співака, який сьогодні знаходиться в нашій студії. Сурене, вітаю тебе. Привіт, Влад. Ми знайомі, і знаєш, мені здається, що взагалі важко спілкуватися так з людиною в кадрі, з якою ти поза межами телеекрану, звичайно ж, спілкуєшся. Але я гадаю, що в нас з тобою вийде гарне інтерв'ю. По-перше, хочу тебе привітати з прем'єрою кліпу. Скажи, будь ласка, як довго ти винашував цю ідею створити саме цю роботу? Более 7 лет назад вот эта идея возникла, тем более были определенные обстоятельства к этому всему в 2014 году. И когда мне дали текст, я посмотрел, вначале прочитав это все, ну вот сразу как-то музыка возникла в голове. И тут, как неудивительно, гитара рядом оказалась. Давай наигрывать. Ну, вначале, конечно, был украинский текст. Я наигрывал, и вот этот припев сразу. «Док и красен стоит Арарат». Блин, вот как-то думаю, все, надо это делать. Потом, через год, я его сделал, эту песню сделал, но сделал для себя, для своего узкого круга друзей. Друзей, родных, близких. Пел, и я видел эту реакцию. Я видел, что это действительно берет за душу. И вот с того момента я, ну, надо клип сделать, надо эту песню развивать. Вот представь себе, вот 7 лет, да, эта песня уже благодаря, конечно же, большой команде в лице Влада Степанова, в лице Богдана Вершинина, автора текста, Арпине Хачибабян, на армянском. Влад, очень много людей, честно, были задействованы. Вот. Мы зараз обов'язково про це поговоримо, да. І зараз, щоб у наших глядачів була повна картинка, про що ми розмовляємо, маємо нагоду показати вам фрагмент з кліпу просто зараз. Україна, Київ, Майдан, за свободу з вами поліг. Вірменин, Сергій Нігоян, не покинемо вас ми самих. Скільки випало різних нам біг, та не скорені були завжди. Кожен з нас пережив геноцид на шляху до своєї мети. Доки краси стоїть Арарат і Карпат, Єреван, то є Києва брат, українці, вірмени, брати, ще не вмерла та ми гарні. Два народи незламні в бою, батьківщини не згине в обіг, ще співати про нас солов'ю. Так. Ну, по-перше, ми бачимо, що технічно кліп дуже гарно підкований. Там селена кількість просто приладів, так, світлових. Де це все потрібно було брати? Мені здається, що все Запоріжжя, напевно, відомо свою техніку. Не тільки Запоріжжя, Дніпр. Вот. Очень много. Как бы, я благодарен тим, хто допомагали в цьому. Вот. Потому що більша частина – це дійсно була як допомога. И люди не просто, да, там давали, а я им давал еще послушать песню. И они, послушав песню, да не надо нам денег, мы тебе так даем. Еще так можно? Такий секрет. Слухай, ну знаєш, мурахи, я дивився його від початку до кінця перший раз, і зараз також по шиї, отут побігло вверх. Слухай. Знімальна команда, так? Почали ми про це говорити. Степанов Владислав, так, ну, звичайно ж, гуру, так? Його Але команда. Окрім нього ще багато людей задіяно. Хто це, розкажи? Вірменський колектив «Аракс», місто Харків, художественний руководитель Гамлет Аганісян. Огромна благодарність їм, огромна благодарність нашому Оксамиту під руководством Ларисы Купчинской, які підпівали не тільки на українському язикі, да, і вони ще на армянському. Представь, наскільки їм було складно
Как это происходило? Все легко и просто. Я им писал армянский текст украинскими буквами, прочитав на диктофон, и они сами записали без меня. Я был в шоке. То есть они поехали в студию, без меня вот эту всю пачку бэка они прописали сами. Конечно бы, без них вот такого бы не получилось. Вот, вот не так бы брало за душу. Но когда украинские хорты спевают, вау, вот это класс просто. И на украинском, на армянском. Ну, за это я им всем благодарен. Сколько часу заняли съемки клипа? Съемки клипу о 9 мы почали, десь о 10 мы закончили. Десь 13, да. 13 годин. Помимо этого, мы еще часов 10, наверное, это я считаю так, да, это техническое было оснащение места. И место проведения — Дворец спорта «Юность». В этом тоже я, конечно, очень благодарен администрации, дирекции во главе Геннадия Косая. Но хочу сказать, что решающий голос решил нашего народного депутата Сергея Штепы, которому я лично позвонил, попросил, говорю: «Сергей, очень нужна ваша помощь. Записывается такая песня «Украинцы, вермены, браты», песня, которая, о которой поется о поддержке, территориальной целостности, о любви к нашему дому, к Украине, потому что мы здесь живем, несмотря на то, что мы по происхождению армяне, но каждый человек здесь находящийся должен любить, оберегать, ценить и чтить». Я считаю так. Тобто майже 24 години все для створення кліпу. Ну і потім, звичайно, ще не враховуючи часу на монтаж. Да. Під час зйомок, знаєш, іноді відбуваються якісь моменти такі містичні або не містичні, якісь знаки. Щось було таке, що запам'яталося тобі? Ні, були просто якісь технічні неполадки. Вот я честно сказать, вот кто-то бы переживал, да, там не загорается определенный блок световых приборов или звук не так играет. Честно, я насколько был спокоен, потому что вокруг, я же говорю, такую команду собрали. Я знал, что это все, помимо Влада Степанова, помимо Араксы, Аксамыта, еще же были техническая поддержка, Сергей Кубах, Виталий Бурковец. Я очень спокоен был к этому. Тем более ты Виталия хорошо знаешь, как он может выходить из ситуации. Може. Пані та панове, зараз ми хочемо запропонувати вам подивитися сюжет про те, як відбувався джаз на Дніпрі від Сіті Біг Бенд. Просто зараз на наших телеекранах від Яни Курган. Яскравий та багатоликий, темпераментний та емоційний, загадковий та звабливий – це все про джаз, яким надихались останнього літнього вечора жителі міста Запоріжжя. Джаз у всій його різноманітності презентували для шанувальників цього жанру музиканти Jazz City Big Band Запорізького муніципального театру танцю під керівництвом Валерія Авдієвського. Ми вже робили концертну програму «Джаз на даху». І ось власник цього майданчика, Олег, запропонував нам: «Давайте зробимо на яхт-клубі». І ми, звичайно, руками і ногами тільки схопилися за цю ідею. Мені здається, це дуже гарно. Вид на Дніпро, яхти і класична джазова музика. Звичайно, тут буде звучати і російський джаз, і наші українські мелодії. Тому що, незважаючи ні на що, все одно святкування до Дня Незалежності тривають. Захоплюючи дніпровські краєвиди, витримані десятиліттями пісні, для шанувальників джазу створили атмосферу справжнього свята чарівної музики. Вдало підібраний репертуар запального, пройнятого особливим ритмом та драйвом джазу, змусив підтанцьовувати та нікого не залишив байдужим. Ми взяли дуже багато за основу зі всіх своїх різних програм, тих, що в нас вже були, найкращі номери, найкращі композиції, створили ось таку от програму. Тобто ми хотіли створити сьогодні атмосферу трошки романтичну. Слейка, знову ж таки, саксофон, вечір, захід, краса, романтика, і це дуже приємно. Yeah.
У програмі звучали як інструментальні композиції, так і вокальні. Джазова музика – це не лише саксофон. Виконавці гурту Jazz City Big Band використовували клавішні, електрогітару та барабан. А родзинкою вечора стало сольні виконання відомих зарубіжних композицій вокалістами Олегом Тодикою та Поліною Гонтар. Буде джазовий репертуар, різні композиції, переважно будуть відомі, їх буде чимала кількість. Одна з мною улюблених композицій – це «Blue Moon». Вона буде виконуватися в камерному складі, проте грати буде не весь бенд. Таким чином звучання, ми вважаємо, буде більш цікаве. Це чарівна романтична пісня, дуже проста, приємна мелодія, яка легко сприймається глядачем. Запорізький муніципальний театр танцю «Jazz City Big Band» не перестає дивувати нестандартним вибором локацій для своїх концертів. Головний диригент Валерій Авдієвський повідомив, що вони продовжать тенденцію незвичних локацій. Та не дивлячись на всю секретність, ексклюзивно для нашої програми поділився майбутніми планами. Чекайте нових якихось від нас сюрпризів та локацій. Напевно, скажу одну з найближчих, що ми хочемо зробити. Це програма, яка буде дуже цікавою. Ми плануємо взимку, ближче до новорічних свят, зробити таку програму «Карнавал». Там буде дуже насичено. Вальс, латина, все масово, шоу, танці, хореографія. Вечір вийшов дуже насиченим і різноманітним. Адже гості заходу могли почути не тільки світові хіти джазу, англійською і французькою мовами, а й нове аранжування відомих українських пісень. Звуки джазу лунали і радували запоріжців близько 2 годин. Проводити заходи у такому форматі планують і надалі. Скажи мені, будь ласка, я так розумію, що хтось, можливо, не знає, але історично, так? Це ж не просто так, українці, вірмени, брати. Десь там по датах щось співпадає. Можеш дати трішечки історичних фактів? Випуск кліпа була назначена 22-го. 22 августа – День прапора. 23 августа була подписана Декларация о независимости Армении. 24 августа – непосредственно День независимости Украины. И вот так вот было как бы подобрано, чтобы вот, и тем более 30-летие независимости сделать. Вот этот клип выпустить в знак уважения, в знак благодарности, что мы здесь, мы любим, мы вместе. Вот, независимо армяне, независимо грузины, болгары, греки, все должны оберегать, любить Украину. Який фідбек ти отримав з Вірменії? Ой, Влад, там очень... дивилися? Да, дивилися. Ну, начнем с того, что родственники первые, конечно же, вот, все были в восторге. Были, конечно же, отдельные сообщения от людей, которых ты не знаешь. И настолько приятно было, когда говорят, мы переслушиваем 10-й раз уже подряд эту песню. Кому-то очень зацепил проигрыш на дудуке, который тоже мы делали. Дудук с опилкой, вот представьте, да, 2 народных инструмента соединить тоже в этой песне. Казалось бы, да, вот что-то такое нереальное, такого не было, но мы это сделали, и это очень гармонично звучит в этой песне. Ну и, соответственно, гармонично и голоса звучат, и все, кто участвует. Все, мне кажется, настолько, все на своем месте. А чим відрізняється дудук і сопілка? Бо візуально дуже схожі, так? І людина, яка там не має музичної освіти, це я про себе так кажу, подивившись, я одразу, о, Сурен грає на сопілці. А ні, це ж дудук. Да. Ну, я сам духові інструменти закінчував наше запорізьке музикальне училище, кларнет, саксофон. Ну, і, відповідно, на духових інструментах я владею. На дудуке, на сопілці. Чем отличается? Вот даже в самом начале текста моего, в песне «Мое сердце, мов, плачет дудук». Вот дудук такой инструмент, что вот он когда играет, вот действительно сердце замирает. Плакать хочется от этого инструмента. Но в то же время хотелось в данной песне показывать, что плакать не надо. Мы сильны, мы идем вперед. Мы в правильном направлении идем, как бы нам это тяжело не давалось, какие бы там моменты, вот, но все равно мы будем всегда на вершине вместе, как украинцы, так и вермены. Вот. И сопилку, кстати, играет, не я играю, играет Олег
Олег Павлов, благодаря которому вот это созвучие двух инструментов и на сопилке такую мелизматическую линию он сделал. Ну, вот все вот это в совокупности дает кайф и просто делает песню очень душевной. Я можу помилятися, але це чи не перший кліп, який ти знімав? Да, да, это действительно вот официально это первый клип, который мы сделали. Вот я не считаю, что я сделал, потому что тут каждый, кто повлиял на этот клип, благодаря им я могу сказать, что мы сделали первый клип. Ну, если говорить обо мне, да, это первый клип, но на этом мы не останавливаемся. Дальше еще будут сюрпризы, вот, есть на очереди еще одна очень классная песня, но там уже мы будем с братьями петь. Там уже Гаик будет, там и старший брат будет, Марат. Ну, только вашему телеканалу скажу, потому что я очень благодарен вам за то, что вы об этом говорите. И я с большим удовольствием поделюсь, что песня называется «Мой брат». И совсем скоро, я думаю, что эту песню, ну, до Нового года точно, об этой песне также услышим. Уже в этой же студии соберемся не в таком маленьком составе, а уже будет больше. Семья расширяется, семья становится больше, и, соответственно, да, будем об этом говорить. Ось такие таємниці відкриває нам Сурен. Зовсім скоро ще прем'єра однієї роботи. А ми хочемо відкрити нашим глядачам таємниці паркування, адже автівок стає в нашому місті дедалі більше і більше, і паркуватися все складніше і складніше. Тому ми взяли уроки того, як треба правильно паркувати свою автівку просто зараз в рубриці «Навчи мене». Мої вітання, це рубрика «Навчи мене». Ми знаходимося на автодромі. Збільшується кількість автомобілів в нашому місті, тому паркуватися становиться все надалі трудніше. Тому ви вирішили взяти уроки навчання у Руслана, автоінструктора. Дякуємо за гостинність автоадреналіну. Руслане, Я є водієм. Ми ніколи не обманюємо нашого глядача, але все ж таки іноді відчуваю, що я би повторив і ще раз на власному досвіді нашим глядачам показав, як треба правильно паркуватися. Давайте ви нам рахуйте, скільки видів існує. Давайте рахувати на пальцях. Паралельне паркування заднім ходом уздовж лінії бордюру. На стоянці будь-якого торгівельного комплексу між двома автівками ми можемо заїхати передом автівки направо або наліво. Або заднім ходом, що працює також при заїзді в гараж. Давайте все це тепер відтворимо на практиці. Без проблем. Так, сьогодні мошки якісь мерщі до автомобіля. Так, звичайно ж. Паски безпеки. Це обов'язкова умова. Іконки та молитви у джбовому автомобілі ніколи не працюють. Візуально ми зупиняємо автомобіль так, щоб наше праве дзеркало зрівнялося з лівою фарою автомобіля праворуч. Викручуємо кермо максимально вправо до упору. Трішки відпускаємо гальма і без газу ми починаємо заїжджати у паркувальне місце. Упевнились, що інтервал-дистанція дозволяє нам заїхати, не чіпаючи автівки. Продовжуємо рух. Потрохи відпускаючи гальма, вирівнюємо колеса, щоб стати паралельно. Обов'язкова умова при кожному різновиді паркування – поставити колеса рівно та заглушити авто. При паралельному паркуванні заднім ходом треба оцінити, чи поміщаємось ми між двома автівками. Під'їжджаючи до авто під номером 2, ми витримуємо інтервал дистанцію 50-80 см від нього. І коли ми порівнялися з ним, треба зробити так, щоб задній кут автомобіля залишався у трикутнику з правої сторони. Паралельна парковка. Паралельне паркування має три кроки. Перший – кермо обертаємо до упору вправо. Вимкнули або поворот направо, або аварійний сигнал. Вмикаємо задній хід і дивимось у ліве дзеркало. Як тільки ми побачимо фару автомобіля позаду, яка знаходиться ближче до бордюру, плавно гальмуємо. Другий крок – ставимо колеса ідеально рівно і здаємо назад. Погляд переносимо на кут автомобіля попереду, який ми залишаємо за передньою стійкою. Третій крок – кермо обертаємо максимально вліво. І, дивлячись у праве дзеркало, контролюємо заїзд уздовж лінії бордюру. Вирівняли колеса.
Зараз паркуємось задом. Наші дії. При паркуванні заднім ходом, типу заїзд у гараж, діє правило 2 на 2. Треба витримати інтервал дистанцію у 1,5 або 2 метри. Ми будемо заїжджати заднім ходом наліво. Орієнтуватися будемо виключно по лівому дзеркалу, у кутку якого ми повинні побачити кут автомобіля, за який ми будемо заїжджати. Переводимо у реверс, кермо максимально вліво. Відпускаючи гальма, ми бачимо, що у вільне паркувальне місце ми потрохи починаємо заїжджати. Дивимось також у праве дзеркало, щоб не зачепити інший автомобіль. Нам треба стати паралельно, тому коли наше ліве плече рівняється з автомобілем з лівого боку, ставимо колеса рівно та здаємо назад, ховаючи перед автомобіля. Смотрите, Влад, в принципі, як для першого заняття. Владе, як для першого заняття на парковці у вас впевнені показники. Тому запрошую вас на заняття по місту. Ви дивились рубрику «Навчи мене». Навчайтесь та відчувайте себе впевнено на дорозі. Отже, якщо казати, знову ж таки, про кліп, першопочатково, так було задумано, щоб знімати в павільйоні, так, з багатою кількістю світлових приборів, чи все ж таки, мені, знаєш, я передивлявся, і десь гори там малюються, так, природа. Чому не зняли на природі? Ну, Влад, чесно сказати, хотілося зробити намного все складніше. Вот для себя в первую очередь хотелось усложнить это все. Да, элементарно было сделать это на природе, на фоне скал, гор. Но мы хотели сделать все-таки какую-то вот изюминку, которая бы вот запомнилась. Вот я считаю, что изюминка — это наши световые приборы, это вот этот масштаб, который нам дал все-таки Дворец спорта «Юность». Это флаг, который рисуется за нами, как украинский, так и верменский. Но вот за счет этого, мне кажется, есть все-таки изюминка. Ну, если будет у вас желание все-таки сделать на фоне гор, скал, мы не против будем с вашим телеканалом поехать и заснять. Я зрозумів тебе. Скажи, будь ласка, кому ти завдячуєш таланту співу? Так, це з дитинства було, чи все ж таки музичне училище? Сім'я. Сім'я, прежде всего, конечно же, влияє. Ось я тебе переб'ю. Мені здається, що вірмени, грузини, ну там майже всі можуть співати одразу з дитинства. Звідки це береться? Ні. Я не зовсім згоден, тому що можна сказати, в Україні теж з дитинства вже співають, тому що Україна дуже багата талантами, мега багата. Вот. Касательно мене, конечно же, повлияла сім'я. Мама піаністка, профессиональная, папа танцор профессиональный, ну и пошло-поехало. Потом старший брат фортепиано, средний брат гайк фортепиано, потом какие-то группы, ансамбли, рок-н-роллы, танцпол. Ну вот. И вот так вот по чуть-чуть начали. Ну, пою на сцене, можно сказать, с 10 лет. Вот если честно, да, с 10 лет. Уже с гитарой пел. Вот. Ну, конечно же, огромный вклад вот именно в мою нынешнюю деятельность, конечно же, повлиял Гайк. Вот честно я тебе скажу, это всему он меня научил, всему меня он прививал. И у меня такие два брата, на которых мне по сей день хочется равняться, на которых, у которых я могу брать пример во многом, абсолютно не только там в музыкальном смысле, творческом, но и в плане жизни. То есть мне в этом плане очень повезло. Вот. Ну, также они меня поддерживают, это тоже немаловажно, чтобы семья, родные, близкие, жена, ребенок поддерживали, это очень важно. Який саме стиль музики полюбляєш слухати ти? Що в тебе переважно грає в автівці? Ну, окрім радіо, коли там немає часу щось закинути нове на флешку або вимкнути з телефона. Влад, не знаю, ну чесно скажу, наверное, все. Щоб це саме головне була качественная пісня, а саме ще головне, щоб це було со смислом пісня, да, тому що зараз включи радіо, да, ну можна просто половину взяти і пісню викинути. Вот. Мені хочеться пісня, щоб несла какой-то смысловой характер. Я прекрасно понимал, що эту песню мы делаем, «Украинцы, вермены, браты».
Это не будет та песня, которая вот сразу разлетится по всем каналам, по YouTube-каналам, Instagram, Facebook. Я это прекрасно понимал, потому что стиль и смысл песни, они действительно рассчитаны на единицы людей, которые могут это оценить и воспринять эту песню. Поэтому я, самое главное, получил сам удовольствие, а там уже кто как хочет, кому как нравится. Вот. Но еще раз говорю, что очень многим людей это цепляет, по 10 раз переслушивает, мурашки по коже. Вот это мне уже достаточно. Вот. Ну, как бы так. Сорена, дякую, що ти завітав. Вітаємо з прем'єрою. Чекаємо на нову. І нашим глядачам радимо, якщо ви ще не дивилися кліп «Українці і вірмени брати», обов'язково шукайте його на просторі Ютубу і ставте, звичайно ж, лайки, робіть репости. Сорена Григорян сьогодні був гостем нашої програми. Ми зустрінемось з вами рівно за тиждень. Дякуємо нашому спонсору «Каві Ісла», найсмачніша щоденна кава. Всім здоров'я, щастя та кохання. Побачимось. We'll be right back.